скасована Верховна Рада, а просто зараз депутати сперечаються за пункти абсолютно нової якості життя чи неякості із численними заборонами та обмеженнями для своїх же громадян. Б'ються за трибуну народні обранці на камери та публіку, а от голосувати будуть у закритому режимі, як завжди. За початок розгляду питання. Ні. Андрій Володимирович, ми доповідачем наполягаємо на консультації з президентом. Указ президента України про впровадження воєнного стану перед загрозою російської агресії передбачає обмеження конституційних прав і свобод громадян. До 25 січня наступного року, принаймні за останньою інформацією, на місяць поки що ми можемо забути про недоторканність житла, таємницю листування, телефонних розмов, заборону на втручання в особисте життя, свободу пересування та вільний вибір місця проживання, свободу думку і слова, право обирати і бути обраними до органів державної влади, проводити збори, мітинги, право володіти, користуватись та розпоряджатися своєю власністю, право на підприємницьку діяльність, право на працю і навіть право на освіту.